На сьогодні передбачена інформаційна зустріч в рамках проєкту «Bike Accent». Велосипедна доступність об'єднує території. Це проєкт, який реалізовується нашою громадською організацією «Центр соціальних та ділових ініціатив» в партнерстві з українськими і словацькими партнерами. І в рамках цього проєкту передбачено проведення інформаційної зустрічі, зокрема в Долині, яка стосуватиметься розробки концепції розвитку велосипедної інфраструктури Івано-Франківської області. Ми обговорюємо питання, які стосуються розвитку велосипедної інфраструктури, створення. І цей документ, який буде розроблений в рамках проєкту, він буде прийнятий, плануємо, що він буде прийнятий на сесію обласної ради, і буде нести рекомендаційний характер, який дозволить громадам, які мають бачення і мають якісь стратегічні напрямки розвитку саме велоінфраструктури, включати в цей документ свої ідеї, свої напрацювання і, відповідно, вже потім отримувати додаткове фінансування на реалізацію своїх ідей та ініціатив. Відповідно, для молоді це також буде корисно, оскільки якщо вони катаються на велосипедах, вони мають якісь маршрути, вони бачать якісь можливі напрямки, куди можна розвивати велоспорт, вони можуть ці свої ідеї включити в цей стратегічний документ. Сьогодні я презентувала проект Bicycle Parking, який вже має перші свої успішні результати, і це було дуже добре, адже ми могли поділитися не тільки нашими подальшими стратегіями, а вже тим, що вдалося реалізувати. Це і проведення велопробігу, і організація велошколи, і також уже найважливіше, чим ми можемо похвалитися, це встановлення першої велопарковки на території Долинського ліцею номер 1. Адже мета проекту — це якраз встановлення парковок на території шкільних закладів, а потім вихід на місто. Я вважаю, що ця ідея може бути корисною через те, що це і екологічно покращує ситуацію міста і регіону, це економія, це також розгруження дорожнього трафіку і заодно це мобілізація молоді, учнів, ну і покращення зовнішнього виду міста, адже велосипеди — це завжди було важливою інфраструктурою на території будь-яких міст. І я вважаю, що цей проект буде корисний і маємо сподівання, що його ідею включать у концепцію розвитку велоінфраструктури Івано-Франківської області. Долина за велосипедну доступність, за розвиток велосипедної інфраструктури. Ми дуже за це вболіваємо і дуже тішимося з того, що сьогодні саме місто Долина приймає учасників інформаційної зустрічі. Ми в першу чергу вболіваємо за те, щоб розвиток велосипедного такого інфраструктурного елементу був саме в місті Долина. Що передбачає цей елемент інфраструктурний? Це буде велопарковка, це буде таке місце для відпочинку, для перепочинку велосипедистів. Це буде інформаційний куточок. І, в принципі, ми сьогодні також напрацьовуємо такі пропозиції до концепції розвитку велосипедної інфраструктури. І хочу наголосити, що ця концепція буде розроблена вперше в Україні. Тому ми дуже сьогодні активно працюємо, долучаємося до цього процесу.